It doesn't matter how many other messaging apps are out there if all of them suck. Сьогодні в Телеграму понад 700 мільйонів активних користувачів. У червні 2022 року месенджер відзвітував про те, що належить до 5 найбільш завантажуваних застосунків в світі. Він є найпопулярнішим джерелом новин в Україні. А ще джерелом інформації про війну Росії проти України для іноземців. Водночас це месенджер, який заснували росіяни. Вони керують сервісом і досі, їхні зв'язки з російською владою та джерела фінансування під питанням. У Телеграмі українці споживають не лише новини і безліч дезінформації. Як це на нас впливає і чи треба відмовлятися від Телеграму? Про це поговоримо у новому сезоні подкасту «Постправди». Ми його ведучі. Мене звати Кирило Безкоровайний і Олеся Павлишин. Почуємося вже зовсім скоро.